Well, hello. Leave it where you want! Слышь, зараз ти в мене зажмуришся, ти понял? Howdy ho. Come on over, bro. See you. I'm listening. Hey there. Later.
Привіт, брате. I'm listening, man. Wonder again. You don't... Hello. Well, good luck to you. Откуда надо разбудить. Жаль, только с долговцами тусуются. Це так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а не вони були. Тебе! На! Ух ти! Pop in sometime! Привіт, брате! Fun around here! Sup! See you around! Howdy ho!
Thank you.
The electronics are the same here, but the emission protection system is intact. What could have caused this? Schematics for the Pripyat 1 underpass.
So, the underpass was filled with gas after it was sealed. The entrance to the underpass is here. If we act...
наших людей, людей. Тут нема розуму, що недоумно або довго. Зону фізконтроль, а балки з автоматом. Що ти не доходиш? I'm listening, man. Mm-hmm.
Привіт, брате. Hey, bro. Come on over, bro. Ну, порадовав, порадовав. Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заздує. Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Hey there. Later. See you. Така ж наша доля, не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що вписано, так воно і буде. How goes the hunt? Новачків зелених мені як собак розуміє. І всі виходять краще за старий профіль. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях розставить. Шмат до м'яса такий. Травенний, ще прямо з вогню. Ще прямо ще скварчав, соком стікав. Згадалось ось. Сидять двоє сталкерів у барі. Випили вже чимало, ну і, значить, обговорюють всіх навколо. Один каже, найбільші ледарі – то військові на периметрі. Відібрав у сталкера хабар. Десь за 100 метрів продав сидру. А другий йому, ой, ні, ти не прав. Найбільші ледарі – то торговці. Я от знаю одного. Він спеціально в досвіта встає, щоби довше ніфіга не робити. Не вчаться нічому деякі. Та й вчитися не хочуть. Життя їм не варто, чи що? Ти йому про аномалі, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки будуть розкидати. Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Здоров був, брате! Ти щось розказати хотів? Wonder again. Навкруги суцільна калам. І кайфолуш. Stay out of trouble. I'm listening. Hey, stalker. How are you? Увага, анекдот. Зустрічає сталкер свого старого друга, а той пом'ятив весь блан з під оком. Петю, та що таке з тобою? Та йолки! Напали, побили, гроші відібрали. Та ти її хоча б запам'ятав? А що її там пам'ятати? Дружину. Нічого так, да? Ха-ха-ха.